Після того, як ми зробили таку заготовочку, причепили їй шнурочок, ми вже починаємо малювати на ній. Малювати означає формувати вовняні деталі спеціальною голкою. І тут все залежить від фантазії і наявності вовни потрібного кольору. Мотиви, звісно ж, новорічні. Та, у нас на заняттях дітки роблять для себе, але є такі, які бажають зробити це для когось. Студію дивотворчики відвідують близько півсотні дітей шкільного віку. Створена вона 10 років тому. Тут дітей навчають різних технік малювання, валяння з вовни, художнього ліплення. Частину виробів продають, а кошти перераховують на благодійність. Зараз стартував проект «Місто дивотворців». Ми назвалися дивотворчиками, то ми стараємося, щоб ця назва підходила, ну, відповідала нам. Тобто ми робимо не тільки ручками, а стараємося, щоб серце також робило добрі справи. На створення однієї іграшки йде в середньому 2 години, кажуть учасниці студії. Деякі з них виготовили вже більше 10 прикрас та інших вовняних виробів. Мені подобається валяння, тому що коли ти валяєш, то в тебе починає стає гарний настрій, і іграшки дуже гарні вдаються. Це цікаво, весело. Я виготовляю дуже багато іграшок, особливо для благодійної акції. До цього приєднується і моя мама. Цього зайчика також було складно робити, я от 2 заняття робила. Іграшки не б'ються, не ламаються, часто ними граються їхні молодші братики і сестрички, кажуть учасниці. Якщо ми дивотворчики, значить ми мусимо, особливо в такий різдвяний час, робити такі справи, які здивають, бути прикладом для діток, і щоб вони спробували також бути чарівниками і дивотворцями.